бассейн речка Амур. Речка Амур. Туалет, душевая комната. Душевой комнатой могут воспользоваться и пассажиры, не проживающие в комнате отдыха. Станция Могоча. Забайкальская. Железная дорога. Питание из Читы. Забайкальская железная дорога. Россия. По второму пути проходит грузовой поезд. По второму пути проходит грузовой поезд. Від Хабаровська уже скоро 2 доби я їду. Нарешті доїхав до міста Чите. Трохи сонний, але то не менше радий, що має таку можливість бувати в цьому місті. Хабаровськ, Москва – це поїзд, котрим я подорожую. І зараз я вилітаю до міста Чита, яке знаходиться дуже далеко. Можете подивитися на карті, де. Від Хабаровська я вже 2 доби в дорозі. Такі це справи. Слава Богу за такі можливості.
маршрує поїздом минув місто Чита, українського міста Улан-Удэ. Так що, справим. Це ще досі забайкальська залізна дорога.
Москве, через места, через леса. Такой безмежной крылья Россия. Отже, вітання з Улан-Удэ. Це є Республіка Бурятія. Не знаю, чи там буряки вирощують, чи що, але через цю республіку я зараз проїжджаю по дорозі в Красноярський край. А подорожую я на поїзді Харків, верніше Хабаровськ, Москва, номер 43. Отакі-то справи. А ще по дорозі я зустрів одного татарина, одного француза, росіянина і киргиза. А такі до справи. Республіка Бурятія.
Седали в сторону Иркутска.